Вітаю вас на телеканалі «Вітер». Мене звати Вадим Мурований. Це проєкт «Нові правила». Сьогодні будемо говорити про те, що у нас в країні відбувалося протягом декількох років. З точки зору одних людей відбулося і дуже успішно, з точки зору багатьох політиків, перш за все. З точки зору людей майже нічого не відбулося і багато людей просто цього не помітили. Я маю на увазі адміністративно-територіальну реформу в Україні, яка ще коротко називалася так в дужках «децентралізація». Так от. Перш ніж я вам представлю наших сьогоднішніх гостей, результати опитування, яке ми, як завжди, проводили у всіх наших соцмережах. Чи помітили ви, що в країні відбулася адміністративно-територіальна реформа, в дужках децентралізація? Так відповіли 37% респондентів. Не помітили, що реформа відбулася, 63%. Представляю сьогоднішніх експертів, людей, які абсолютно дотичні і до самої реформи, і до її результатів, і зараз працюють саме в новостворених її суб'єктах. Олександр Корінний, міський голова Новоукраїнки і голова Всеукраїнської асоціації територіальних громад. Дякую, що знайшли час для того, щоб з нами сьогодні тут зустрітися. Андрій Лейбенко, голова Кропивницької районної ради. Тож дивіться, панове. 37% тільки зрозуміли, що щось велике і наймасштабніше вдалося в нашій країні. 63% не зрозуміли або не побачили, не помітили, що це таке. Я прекрасно пам'ятаю, як нам говорили, що саме децентралізація, саме ця адміністративно-територіальна реформа, вона найуспішніша в нашій країні. Як, по-вашому, ці цифри корелюються з тим, що ви самі відчуваєте? Олександр Олександрович. Ну, якщо бути відвертим, то не для всіх ця реформа є відомою, тому що не для всіх змінилося право. Для міського населення, для жителів Кропивницької, Олександрії, яке становить більшість в нашій області, нічого не змінилося. Тому що для людини реформа – це нове обличчя чиновника, це нові правила, нові можливості вирішення своїх проблем на місцевому рівні. В Кропивницькому, в Олександрії, в Знам'янці ці правила діяли давно. У них було своє, наприклад, управління охорони здоров'я, свої міські лікарні. У них школи були підпорядковані їхньому міському відділу освіти. У нас, в сільських територіях, це було по-іншому. Була районна державна адміністрація, і все підпорядковувалось їй. Після реформи в наших невеличких населених пунктах, громадах, люди зрозуміли різницю, тому що школи перейшли під підпорядкування сільської, міської, селищної ради, відповідно, підпорядкування тих людей, яких вони обирають. І тепер людям стало простіше вирішувати питання харчування, опалення в школі там, чи ще будь-якоїсь інше питання, яке їх турбувало, бо вони знають, до кого піти. І вони розуміють, що їх будуть слухати, бо за цю людину прийде час, їм треба або голосувати за неї, або за когось іншого. Чи виправдала вона ваші ідеї, чи ні. Тоді це був голова адміністрації, який призначався указом президента, і йому було все одно, що про нього думають чи говорять люди, йому потрібно було виконувати те, що йому каже його роботодавець. Нашими роботодавцями є громади. Тому, давайте відвертими, ця реформа в основному про сільські, селищні і невеличкі райцентри колишні. Тому, мабуть, і такий відсоток людей відчув. Для Кропивницького, ще раз кажу, Олександрії, Знам'янки, Світловодська, це практично жодних результатів не дало. Навпаки, ці міста отримали додаткові можливості по співпраці з міжнародними партнерами, по залученню коштів, грантів, відповідно до розпочатої реформи. Я би не сказав, ви зараз сказали, що ви ототожні, ну не так, ви сказали, що відбулася реформа адміністративно-територіальна, яку ви назвали децентралізацією. Ні. Децентралізація включає в себе насправді декілька реформ. Одна із них – це адмінтерустрій, новий. От ми його... в кінці вже. Ні, вона перша. От ми зараз поділили Україну за новим адмінтерустроєм. Але далі, я про це говорив ще з 15-го року, ще 13-го, коли ми починали працювати над реформою, іде найважливіше. В цій реформі це розподіл повноважень і ресурсів. От про що про реформу. Тому що сьогодні громади відповідальні перед своїми жителями за все. Але не на все у громад є ресурси. Тому сьогодні йде боротьба за те, у кого будуть фінанси на медицину, на освіту, на хто має платити за оборону, звідки можуть йти кошти. Бо давайте відверто, як тільки цей слоган запустили, всі гроші у громади. Я про це говорив ще тодішньому прем'єр-міністру Гройсману, говорив тоді і керівникам Офісу Президента, і людям, які малювали цю реформу, тоді казав, не говоріть цього з екрану телебачення, що всі гроші в громад.
У громад гроші рівно на те, що ви їм довірили. І сьогодні ми бачимо програма «Поліцейський твоєї громади». Це пряме фінансування органів місцевого державних функцій по безпеці. Сьогодні змагання, хто скільки допоможе, податкові там, на якісь офіси, ще на щось, на ДСНС мають громади надавати і так далі. Не має бути цього, колеги. Має бути чітко прописано. За це відповідає держава, будь ласка, ось її податки на цю функцію. За це відповідає громада, ось її податки. І кожен розпоряджається ефективно своїми податками, реалізовуючи свої законом передбачені функції, а жителі відчувають покращення. В школі стало тепліше, ремонти відбулися в Дюці, стадіон побудували, дорожки з'явились, освітлення з'явилось. Поки що ми тільки входимо в другий етап. Угу. І саме головне, тільки зараз, от вівторок, 18 квітня, ми будемо спілкуватися із комітетами, із усіма стейкхолдерами стосовно завершення роботи над законопроектом 6504 про службу в органах місцевого самоврядування. Реформа триває вже, слава Богу, 8 років, а профільного закону для службовців, які мають її здійснювати, немає. Тому питань дуже багато. Перший етап ми завершили. Запевняю вас, не остаточно. От зараз ми і звернемося до Андрія Олександровича, який знаходиться якраз на півшляху від держави до громад. У нас укрупнений оцей великий район, який раніше скільки в Кропивницькому? Більше 20. Ну, 23. Зараз 4 райони. Кропивницький район найбільше займає і по площі, і по жителям району. Тому хотів би додати щодо розподілу повноважень. Це якраз і проблема сталася, тому що наше повноваження районної ради депутатського корпусу вибори відбулися з 20-го року. Ми почали працювати, але питання на сьогоднішній день не вирішили з повноваженнями. Тобто майже всі повноваження забрали, передали на громади, а залишили на райони залишились територіальні межі, посудової реформі, трохи повноважень. Тому на сьогоднішній день питання з районними радами трошки важке. І ми бачимо, що недостатньо повноважень, немає фінансування районних рад. І сьогодні навіть по всій території України районні ради не отримали вже другий місяць, не отримують заробітну плату. Тобто вибори відбулися, почали працювати і дуже багато завдань лягло в перші місяці, тому що ми зі зміною бюджетного кодексу передавали майно з колишніх районних рад на території новостворених громад, тобто це і школи, і дитячі садочки, і медичні заклади. Тому на сьогоднішній день виникло дуже багато питань з фінансування. Тобто реформа пройшла, не всім розповіли, що ви забираєте майно і ви його утримуєте. З цим зіткнулося багато громад. Це основна проблема, наприклад, нашого району – це центральна районна лікарня. Це одна лікарня в Україні, яка належить районній раді. Як це вам вдалося? Ну, так склалося, що центральна районна лікарня історично обслуговувала жителів району. Але на той час не одна, це 5 районів навколо Кропивницького, але не одна громада не була спроможна утримувати лікарню, тому що тільки на опалення там 5-6 мільйонів потрібно було фінансування. Тому місто на той час не потребувало в цьому закладі. Ми проводили багато перемовин, ми на сесії намагались передати в одну із громад, тому що були норми закону, до 1 серпня ми повинні були передати лікарню, але ми рішення прийняли і потім повертали, знову відміняли це рішення, бо громади неспроможні були утримувати лікарню. Тобто була загроза, що цю лікарню довелось би зачиняти, і на це ніхто не пішов. І тому вели перемовини, і дякуючи громадам, вони на даний час допомагають нам з фінансуванням в опалювальний сезон.
І лікарня мала на той час 4 пакети, зараз має 11 пакетів. Але ми повертаємося к іншому періоду реформи. Сьогодні мова йде про те, що лікарні мають змінювати свій статус, є певні норми по кількості жителів. Тому лікарня може стати чи загальною, чи підпасти під категорію кластерної лікарні. Тобто це такі складні речі, які на сьогоднішній день відбуваються, ми проходимо. Але основне питання, що немає повноважень, не розподілені чіткі повноваження на районні ради. І так, для великих міст районні ради, можливо, не потрібні. Але для маленьких територіальних громад є великі питання з утриманням, як раніше було, будинків культури, якихось закладів, які фінансувалися з районного бюджету. На сьогоднішній день такого немає, тому жителі більш маленьких громад мають проблеми з доступом до послуг. А чи можна вам обом питання, панове? Ну, по-перше, в 20-му році, коли відбувалися вибори у ту раду, у ті ради районні, яких ще досі не було, і це було, ну, досить цікаво, люди обираються кудись, не знаючи ні своїх, ну, ні меж своїх повноважень, нічого, ні бюджетів, ну, абсолютно нічого. От не знаючи, що вони там будуть робити. Я розумію, що реформа, можливо, там я менше знав. Але потім, коли всі туди зайшли, в ці ради, все одно, ну, я ж пам'ятаю, що якийсь там час була, ну, така прям розгубленість. І всі, почекайте, ми, напевно, хотіли чогось іншого, або нам щось не доказали. Ну, це як там людей навчають плавати, да? Найліпший спосіб – це кинути у воду. Мені здалося, це так чи ні? От, як ви? Колеги, дивіться. Як там у вас з Новоукраїнської районної ради? Дивіться, буквально декілька ремарок. Перше, Андрій абсолютно правильно підмітив, бо такі проблеми, які озвучив він, озвучують всі голови райрад. Що робити з лікарнею, що робити з іншим. Тобто перед тим, як проводити ради, вибори в ці ради, треба було виписати чітко в законі повноваження ради. За сьогоднішніми повноваженнями, я перепрошую колег, але районні ради взагалі не потрібні. За сьогоднішніми повноваженнями. Тому що у них немає ніякого майна. Вони несуть... Що таке взагалі? Є місцеве середування, ну, скажімо так, двох типів. Безпосереднє – це громади. І другого рівня, так званого, як ми його називаємо, це, ну, спрощую, це районні і обласна рада. Для чого? Це ті ради, які представляють спільну власність територіальних громад. Була районна лікарня, вона обслуговувала в Новоукраїнці, Новоукраїнку, Рівне, Ганнівку, Глодоси і так далі. Зараз ці громади стали незалежними, розійшлися, а лікарня перейшла за законом на українській міській громаді. Тобто вона має обслуговувати міську громаду. Що ми далі мали зразу продумати? А де будуть обслуговуватися люди Ганнівки, Голдоси, Рівного, якщо в них нема свого лікувального закладу? Тобто вони мають його або створити, або з нами разом утримати наш. І от на першому етапі взагалі вийшло, що люди в лікарню району їдуть в Кропивницьку, але громада її не утримує. Бо нема такого. То це все мало бути, ну, ми, скажімо так, коротко, ми секторальні реформи мали би продумувати паралельно з адмінтерустроєм. Ми адмінтерустрій продумали, і головне було розділитися, де чиї межі. І тут дуже сильно взяли участь політики, агрохолдинги, бізнеси, всі включали, бо їм було цікаво, де буде їхня межа, де їх будуть вибирати, їхнього кандидата. А що буде потім, люди практично не знали. Тому це прогнозований з нашої точки зору, ми про це попереджали. Якщо сьогодні закон випише, що районна лікарня, районні інші якісь речі, наприклад, безпекові, або ще якісь, будуть на базі райради, тоді їм треба прописати джерела фінансування. Ось, хлопці, ваша лікарня, обслуговуйте, ось ваші гроші. Ну, або приписати за допомогою там обласного управління з охорони здоров'я, приписати, що ці громади мають... Ні, дивіться, так, зараз йде дискусія про те, що громади... Дивіться, що у нас вийшло. У новоукраїнській громаді з'явилася лікарня, яка забрала купу коштів, бо вона прийшла в такому занедбаному стані, занехайному, куди вкладувачі, ну, вкладати і вкладати. А у Глодоси і Ганнівки взагалі немає потреби. Вони приїхали в лікарню, бо за законом пацієнт обирав собі лікарню. Приїхали до нас з Ганнівки, з Глодос, пролікувалися в моїй лікарні, поїхали собі додому. Не треба топити, не треба меблі змінювати, не треба харчувати, не треба лікарів шукати, не треба заплатити зарплату. Все в них добре. І виходить, ми живемо з вами, платники податків, на території однієї країни. Ну, в одних є обов'язок утримати лікарню, заклад охорони, в інших немає. Тільки зараз на рівні уряду обговорюється стратегія обов'язкового співфінансування закладу охорони здоров'я, якщо люди користуються її послугами. А так виходило, що одні люди сплачують, інші ні. Це перше питання. Друге питання, ви просто ще сказали про
Люди обиралися в ради. Ну, давайте будемо відвертими, я хочу цю тему не пропустити. Не обиралися не люди в ради, обиралися партії. Ну, звичайно, але ж... Ми пішли в ту, вибачте, я перепрошую, пане Вадиме, але ми пішли в ту історію, яку не можна бути, про яку я попереджав ще з 2015-16 року, просив усіх, не робіть політичних виборів громади. Бо представників у ради висували партії. Ну, звичайно. І він не йшов від конкретного села чи якогось куточка, він не лобіював інтерес того чи іншого жителя, він лобіював інтерес партії. Я вам відповім конкретно зараз. Дивіться, хартія, Європейська хартія місцевого самоврядування має декілька основоположних прикладів. Один з них, ключовий приклад місцевого самоврядування, це повсюдність місцевого самоврядування. Тобто в будь-якому місті, селі, селищі, куточку має бути представлено місцеве самоврядування. Ну, українська громада, 16 населених пунктів, 26 депутатів, 25 з міста Новоукраїнка, одна депутат з одного села, 14 населених пунктів без представників. Чому? Бо списки формували партії, а не йшла людина від села, вулиці чи кутка. І тому зараз, коли приходять і кажуть, ви чого не голосуєте за це кадрове питання? Це поганий кандидат? Ні, хороший. У вас є до нього претензій? Немає. У вас є кращий кандидат? Немає. Це по моєму випадку. А чому ви не голосували? А нам сказали в партійному осередку не голосувати. І тому сьогодні включилося мало того, що нерозберіг і багато, реформа, ну, ще в сирому вигляді дуже багато роботи. Так ще й політика в це включилася. На рівні маленьких громад політики не має бути взагалі. Люди мають працювати на людину, на виборця, а не на рейтинг своєї партії. У кого класніше популістичне рішення, у кого хто найбільше про кого дбає. І тому виходить зараз така історія, що райради по цим повноваженням, яких фактично в них немає, жодної ролі не виграють, не відіграють. Тому вони по ходу і не потрібні. А якби ми продумали цю реформу і сказали, що найкращий із способів утримання спільного майна, наприклад, районних лікарень, це райрада, тоді би райрада мала би отримати свої повноваження, кошти і працювати. Або так, або так. А у нас вийшло, це не продумано. І ми вже зараз міняємо правила і, як би кажуть, підтягуємо проблеми по ходу вирішення. Ну, емпіричним шляхом. Так. А у нас насправді на сьогоднішній момент, коли ми зробили один великий район, і туди вийшли, наприклад, на українці, 4 колишніх райони, ми ж мали би розуміти, що буде оця, ну, вибачте на слові, місцева, місцевий патріотизм. Депутати з Маловиски будь-то в Маловиску, з Новоукраїнки в Новоукраїнку. Це нормально, це природньо. Але ж ми мали би продумати механізми, як це все, як з цим працювати завтра, як ця система завтра дасть результат. Бо жителю, ще раз кажу, якщо він прийшов і в лікарні величезна черга, лікар з ним не співпрацює, лікар його відправляє Бог зна куди. А через 3 місяці він прийшов, а там електронна черга, а там молодий лікар, а там йому посміхаються, бо розуміють, що він пацієнт, за ним гроші хоч. Ті лікарні, які перше це зробили, ті отримали і пацієнта, і фінансування. Тоді людина скаже, да, я відчув. Коли до нього приходить голова громади на звіт, коли є пряма комунікація, до нього каже, да, вчора зі мною керівництво не говорило, до начальника не попадеш, а сьогодні можна з вами безпосередньо в інтернеті кругом поговорити. Тоді вони відчують ці зміни. І, в принципі, дивіться, нічого страшного, як на мене, не відбувається. Нам просто треба вимкнути на місцевому рівні політику, включити здоровий глузд, сідати і об'єднуватися, бо нам президент сьогодні каже, давайте об'єднуватися, давайте будемо разом. А місцеві політичні еліти кажуть, та почекайте, нам сьогодні важливо з цими дружити або з цими. Ну, давайте будемо це робити. І вже сьогодні, я на останньому похороні атовця навіть не втримався, сказав про це, що ми сьогодні вже, таке враження, перестали боятися війну. Ми вже перестали відчувати небезпеку. Ми вже знову якісь рейтинги заробляємо на майбутні вибори. Ми ділимо, Бог зна що, ні, не маємо права ми цього робити. Ми маємо бути всі навколо сьогодні президента, Верховного Головнокомандувача, всі незалежно від політичних сил. А у нас і реформа почали затягувати в політичний бік. Ну, візьміть наші ради, візьміть останні події в Кіровоградщині, ви зрозумієте, чи там здоровий глузд, чи політика. Ні, у нас в районній раді остання сесія відбувалася минулу п'ятницю, все пройшло добре. 32 питання розглянули, сесію провели, всі розуміють, що вони роблять, ніякої політики, про це ми говорили з депутатським корпусом, тому всі об'єднані і також у нас об'єднана ціль відбулася врятування районної лікарні, тому що це унікальний випадок в Україні і ніхто в житті її не закрив. Тому питання було за очаровані, да, були на певні місяці першої роботи там, питання, що, а як. Я всім пояснив, що сприймайте це, що ми менеджери, ми повинні взяти звіти, передати
в громади, вирішити на цьому етапі проблеми, тому що в нас багато по багатьом районам були заборгованості по державним адміністраціям, у нас були центри соціальної допомоги, територіальні центри в деяких колишніх районах, були дуже великі суми по боргам. Це я хотів якраз запитати. Так, ми приймали рішення, на той час в нас був єдиний бюджет, ну, ми працюємо і працювали по залишкам бюджету, ми цей бюджет, який зайшов зі всіх територій, ми його розподілили на перших сесіях по тим проблемним територіям, позакривали заборгованість. У нас була в Олександрівці проблема з територіальним центром. У нас були проблеми в Бобринецькій вже громаді, з Кетрісанівської громади, тому що там, ну, так пройшла реформа, що ці дві громади кожен день позови подають друг на друга, тому що, ну, так поділили це території. У всі часи був найволелюбніший регіон області нашої, ж пам'ятаєте? Да? Там кожен фермер, він як атаман свого невеликого війська. Тому там були великі питання щодо подальшого існування спортивних закладів, будинку культури. Тому ми допомагали з бюджету району закривати заборгованість, тому що із-за того, що не було чітко виписане правила, деякі керівники громад казали, що якщо не буде заборгованість погашення, нам ці заклади не потрібні. У нас немає вільних коштів, щоб закрити заборгованість, щоб утримувати. Тому це також питання довелось вирішувати. То, ну, на даний час, як би... Андрій, на жаль, у нас немає сьогодні політичної волі вирішити глобальне питання. На рівні громади є законодавчий орган, це рада. І є виконавчий орган. Так. Управління праці, соцзахисту, ЖКП. І ми знаємо, до кого звернутися, хто має вимести вулицю, хто має з лікарями працювати, хто з освітянами. Хто є виконавчим органом на рівні району? Ну, зараз немає виконкомів. Ну, тобто ви можете продукувати рішення, але виконувати вам нема кому їх. Ну, це питання? Бо адміністрація ж... Колеги, ви можете називати приклади позитивні, не тині. Сьогодні в Бобринці такі керівники, а завтра зміняться, в них стане найкраще. А в регіоні, де сьогодні хороші керівники, тобто ми прив'язуємося до людини, а система має працювати незалежно від людини. Питання. На український район, ну, на українська громада моя, ну, здавалось би, в законі чітко прописано, спільне майно, яке знаходиться на території громади, має бути куди, кому передане? На території громади. Да. Так от, задаю питання, коли це лікарня, і в неї треба вкладати мільйони, то нам вона не потрібна. То це на українській громаді. А коли це майно в центрі міста, то на українська громада, не міський голова, громада приймає рішення, передайте нам під ЦНАП. Закон окремо є, що ви маєте передати нам ЦНАП, табличку знять ЦНАП району і повісять громади. Нам її не передали. Передали паспортному столу, там ще кому хоч, тільки не нам. В приміщенні адміністрації, яка знаходиться в нас, нашими мережами запитана під воду, під каналіцю, під це. Здали в оренду сусіднім громадам приміщенням. Нам не дали жодної кабін. В мене, нас на території, в нас. Це нормальний співпраця? І тому ми, я кажу сьогодні не про те, завтра зміниться міський голова, може бути це добре, або зміниться голова райради, я ж не знаю, куди. Але це не має працювати. Система має бути видобана так, щоб люди не відчували прізвище свого керівника. Ми ж завжди, пам'ятаєте, коли на початку реформи казали, швейцарці не знають, хто у них прем'єр-міністр, хто у них президент. І живуть щасливо, і ми так маємо жити. А в нас залежно, якщо голова сьогодні, добре, беремо ради в цілому, голова від партії X, а депутатська більшість від партії Y. Все, закладений конфлікт. Закладений конфлікт, однозначно. Хтось під когось має, вибачте на слові, ну, асимілюватися, я назву це слово, асимілюватися. Я філолог за першою освітою. А має бути система продуктивна. А продуктивна система на місцевому рівні, в селах, в селищах, вона є мажоритарною. Я вам просто відверто скажу, що маю приклад, коли депутат один і той же, чотири скликання підряд заходить від чотирьох абсолютно різних, інколи демонстрально протилежних партій. Ну, це всюди голосували. Ж є. Ну, це ж є всюди. Дивіться, я зараз не про якийсь там, знаєте, вибачте на слові, я про хороші речі говорю. Я питаю, питаю людей, кажу, от ви голосували за цю людину, на жаль, його вже немає в живих. А вони кажуть, так він нормальний чоловік, він отакий чоловік, нам все одно від якої партії не, ми за нього, бо він за нас відстоїть. Це правильне, розумне відчуття людей. То ми ж маємо закон під це адаптувати. А людина вимушена гасати по партіях просто, так? Ну а як? То чого ви в цю партію не йдете? А сказали здати на газети, на офіс скільки, що в мене не вистачає коштів, я не хочу їм давати. А ці склади поклониться, а ці мене 23-м список ставлять, а я хочу бути вище. Тобто, розумієте, ми маємо це прибрати. І тоді у нас, на сесіях, у вас, у нас, не буде питання, хто чи лідер. Лідер у нас один. Ну, розумієте, коли починають говорити там про якісь там прем'єра, президента, там міністрів, ще кого-небудь, слухайте, ну,
Президент, як і ми всі з вами, ну, голови, проходимо вибори. І тому тут немає взагалі питань. Нас один президент. Ні, ну, якщо б чітко виписано було, що, що таке громада. В громаді має бути там садочок на норми якісь, да? Лікарня, ФАП, амбулаторія. Ну, тоді то, питання раніше було в районі, да? Правильно, грубо кажучи. Тоді б питань не було. А коли виникло питання лікарні, я їздив всі, на всі сесії колишнього малого району, як кажуть, і відстоював, доказував депутатам те, що їх люди лічаться, звертаються до лікарні, проводив соціологію, брали аналітику звернень, привозив, сідав, показував, коли стало питання фінансування. Тому вона, лікарня, на законі прописано, що повинна забрати місто. Але ж в законі також прописано виключно, кого обслуговує. Тому в нас виникло таке спірне питання, і ми його вирішили. І тому на сьогоднішній день ми прийшли до того, що вона у власності районної ради, але фінансує ті громади, які там обслуговуються. Але далі ми переходимо до наступної реформи медичної, і тому ми зараз будемо вирішувати, чи дати можливість збільшити кількість лікарень, не закривати по великому Кропивницькому району за рахунок того, що ми зробимо з центральної районної лікарні кластерну лікарню, чи ми зробимо, не будемо робити її кластерну, а загальну. Тому, але ж в такому випадку якась із громад втратить лікарню, тому що доведена певна чисельність, і зараз це також дуже велика проблема. Я перепрошую, панове, у нас дискусія в абсолютно правильному напрямку йде. Я дуже радий, що, ну, дійсно так з різних точок зору і глибоко вже знаєте цю проблему. Бо мені, як людині, яка там, ну, я кропивничанин, я так по верхах десь щось бачу і чую. Тому зараз у нас теж обов'язковий момент. Ми маємо почути, побачити, що думають кропивничани з приводу реформи. Ми сходили на вулиці, запитали їх. Я розумію, що кропивничани – це не показник, коли у нас закінчаться бойові дії і більше буде коштів, ми поїдемо в усі райони. Першому в Нову Українку поїдемо обов'язково. Що думають кропивничани? Так как я на пенсии, честно говоря, наверное, не заметил. Ну, все области подчинены самоуправлению в каждой области. Ну, конкретнее я не скажу сейчас. Что сейчас, не знаю по ней. Я знаю, что давно планировали ее сделать, еще, по-моему, в конце 90-х годов. Что потом, или это все прекратилось, или это на данный момент, ничего по этому не знаю. Ну, так бо стало укрупнені райони, ближче стало самоуправління до місця. Єдине, що, ну, скажімо так, оптимізували, наскільки я розумію, витрати на медицину і таке інше, бо зробили базу. Ви знаєте, я помітила, що в мене син в ЗСУ, і в мене одна задача – його дождатися. При централізації, децентралізації. Я навіть не знаю. Я б вам на це відповісти, тому що я в этом, в політиці не сильно шарю. Бабуся от живе в селі, то я знаю, що ось об'єднані територіальні громади набагато краще, ніж просто села по одному. Ще одне підтвердження того, що 63% наших респондентів не помітили, що щось відбулося. Незважаючи на те, що, скільки це, ну, 7 років, більше, напевно. Я, як людина, яка працює в засобах масової інформації, абсолютно конкретно брав участь у тому, у популяризації, у розказуванні, що це так необхідно і так, ну, обов'язково. По-перше, що це по-європейськи. По-друге, що це економія коштів, да, що у нас, ну, замість кількох районних адміністрацій чи рад, у нас з'явиться оця окрупна. Ну, все це плюсами описувалося. Дивіться, от я як дилетант хочу задати одне питання. Мені здавалося, що демократичними якимись причинами це нам подавали, а потім врешті-решт з Києва знову нарізали. Так, Новоукраїнський район, значить, буде отакий, цей район буде отакий, цей буде отакий. Бо я не пам'ятаю ніякими демократичними засобами. Ми це, ну, не брали участі в обговореннях чи в чомусь. І ще я пам'ятаю, що спочатку було питання спроможності громад.
з цього боку ми агітували, ми якось йшли до людей і розказували, а потім воно сказало, давайте швидше пора. Хто там у вас ще не здав там то-то-то? І потім уже включалися якісь адміністративні, якісь силові мені, ну, методи. Мені здається, чи так воно і було. Дозволю не погодитися з вами з одного, ну, з однієї причини, наведу інший приклад. У нас не було часу, це правда, розтягувати цю реформу. Є країни, які 20-30 років так і не закінчили до цих пір добровільне об'єднання. Ми не мали часу робити це довго, і тому це можливо не зовсім по-демократичному, але я теж підтримую цю ідею, що ми мали адміністративним шляхом завершити реформу. Цього... Чи завершилася вона так, якби ідеально? Ні. Звичайно, є нюанси, і навіть, на жаль, наша асоціація змушена була вийти захищати деякі громади, і якби нас політично сприйняли як опонентів, хоча ми не опоненти, ми хочемо підказувати свою точку зору, давати свою експертизу, щоб стало краще. Тому що у нас, на жаль, політичної культури діалогу нема. Не між жителями громад, ними ж легко заманіпулювати. Любу кістку киньте і все, і будете слухати срач 5 днів. Люди не розбираються в суті, в тонкощах. Але давайте скажемо відверто. А яку роль зіграли громади при обороні України? Україна стала міцнішою, коли громади починали зустрічати, організовувати тероборону, організовувати ДФТГ, добровільне формування територіальних громад і так далі, особливо на сході України. Це нам допомогло? Звичайно, допомогло. Чи люди знали до кого, чи люди мають своїх лідерів? Тому тут дивіться, звичайно, для цього потрібен час. Але Україна однозначно від децентралізації виграла. Чи буде в подальшому майбутнє зміна меж громад? Я впевнений, що так. Межі навіть будуть? Звичайно. Неспроможні громади будуть або доєднані до однієї громади, або, можливо, якимись частинами відійдуть до різних громад сусідніх. Але вже сьогодні є випадки. Давайте будемо чесними і відвертими. Я був одним із тих, хто в цій реформі брав активну участь. Але я готовий визнати, що в деяких випадках, я маю на увазі з утворенням деяких громад, ми помилилися. Тому що влазили політика, влазив бізнес, який не думав про людей, думав про свої якісь там землі, території і так далі. Ну давайте будемо чесними. Я завжди людина така. Треба називати проблему чесно і відверто, тоді її можна вирішити. Це однозначно, як ставить діагноз лікар. Точний діагноз – запорука ефективного лікування. Діагноз неправильний, лікуйте над дорогими ліками, людина все одно помре. Тому давайте називати чесно, відверто, ми дуже часто помилялися і робили помилки. І будемо робити, бо не помиляється тільки той, хто нічого не робить. Україна дуже швидко цей шлях пройшла. Тому зрозуміло, що були недоречності. Перша з них, чому були вибори в районі ради? Бо в Конституції Україна має райони. І треба було проводити вибори. Ми не встигли змінити Конституцію, військовий час зараз це не дає. На жаль, секторальні реформи теж запізнилися. Ми дуже довго слухали міністрів одних, других, третіх, я не буду без прізвищ, і не знали, що робити. Якщо з освітою було все набагато простіше, це все функція громад. Нате, займайтеся. Там, де нормальний менеджмент, там є позашкільна освіта, там є центри розвитку молоді і так далі. Там, де люди прийшли, кажуть, так слухай, воно нам не треба. Головне там асфальту покласти там, де 2 кілометри. Позакривали позашкілля, поробили Бог знає що, тепер дітей з балок достають, бо ну їм же ж треба десь діватися. Тобто, це все з часом, з культурою, з досвідом прийде. Але давайте відверто, 10 років назад гречкосійство і інші речі політичні були набагато простіше заходили в громадах, ніж сьогодні. Сьогодні вже люди розуміють, що вони можуть вимагати, що вони сьогодні є, ну, одним словом, я вважаю, що ця реформа іде правильним шляхом, її треба коригувати, її треба поправляти, і сьогодні це працює, і багато, дуже багато. Я не знаю, чи ви за цим слідкуєте, я цим слідкую. Достатньо, наприклад, слідкувати за сторінкою декількох народних депутатів, для того, щоб зрозуміти, скільки законопроєктів вноситься. І на сьогоднішній момент дуже багато країн Європи, з якими я спілкуюсь з колегами і в Конгресі місцевих громад влади Європи, як делегат від України, я сьогодні спілкуюсь з ними, вони по-доброму нам заздрять, і от, наприклад, найближчий захід, найближчий час, от Молдова і інші країни до нас звертаються, кажуть, поділіться досвідом. Що вдалося, що не вдалося, так, є мінуси. Але, друзі, ну давайте будемо відвертими, для будь-якої складної справи, якою є реформа, потрібен час, потрібні кадри, потрібні люди, а ми сьогодні маємо проблему і з часом, бо в нас війна, ми сьогодні маємо можливі проблеми і з людьми, велика кількість, яких мільйони виїхали в зв'язку з агресією. Ми сьогодні маємо ще пережитки радянського імперіалізму, коли хтось, хто в Радянський Союз ще хоче жити, ми бачимо, що це призводить. Тому... Ну, а політичні амбіції?
які зараз просто деяким людям, ну, 99% політикам немає куди ці амбіції діти, бо вони бачать, що вони зараз нікого не цікавлять. Тільки хтось виходить з якимись там передвиборчими гаслами, чи просто з'являється, його зразу цькують, чому, чому я сказав вам про політичні вибори? Тому що, на жаль, це теж рудимент Радянського Союзу. Ти або вірний свій, або не свій. І тому сьогодні ми маємо, цей голова хороший, преса деяка висвітлює, як дуже класно, чого, бо він, оказується, від правильної партії. Я утрірую. А цей не від правильної партії. А там, де в громадах люди нормальні і підтримують один одного, там і громада рухається швидкими темпами, там громада і допомагає всім, і там є консенсуси. Тому мусимо сьогодні, і, до речі, багато депутатів, не буду поки що називати прізвища, погоджуються з нашою думкою, з думкою нашої асоціації про те, що треба відмінити партійні вибори і дати людям можливість в маленьких громадах іти, бо політична відповідальність, народні депутати, так, вони мають відбиратися від партії, бо то курс, то напрям, то вектор. І вони мають розуміти, яка партія що підтримує, за що буде голосувати. А в громадах люди знають Миколу Івановича, Петра Сидоровича з тієї вулиці, з того села, активіста, і проголосують правильно. У нас дуже мудрі люди. Ми дуже помиляємося, що там колись вважаємо, що наші люди не грамотні, не мудрі. Дуже мудрі. Я більш ніж певний, що ми поправимо адмінтерустрій, що ми в результаті дебатів хотілося б дуже швидше знайдемо оптимальні моделі секторальні. Бо дивіться, давайте відверто. Ми коли робили реформу, медицина і соцзахист – це був районний рівень. І в 60% ПДФО ці функції не входили. Потім нам поступово окремими законами передали лікарні в громади, потім соцзахист нам передали. Зобов'язані нам передають. Зараз величезна проблема, нас чекає реабілітація ветеранів. Це теж буде наша проблема. На жаль, попередні посили ветерана були такі. Воював в АТО, да. Іди в громаду, 2 гектари землі візьмеш. Ми що, не розуміли, що ветеранів буде набагато більше, ніж землі в громадах? Я вже 10 років кажу, люди добрі, давайте ветеранам давати інші можливості, наприклад, кошти. Бо ну, максимум 5-7% ветеранів дійсно зробили фермерське господарство. Да, решта всі інші продали як одноразові. Так може ми давайте з цієї землі візьмемо рентну плату у нормального фермера, який знає, як цим займатися. І заплатимо людині ці. Завтра привернеться інший з фронту, другий дамо. І таким чином у нас і гроші будуть людям допомогти. Комусь підлікуватися, комусь хату підремонтувати, комусь іще якісь питання вирішити. І люди будуть необділені. Так ми зробили цю соціальну проблему, громади винні і хочуть, маніпулюють 2 гектарами, хочуть, не маніпулюють. Треба це все продумати. А то, що хтось в нашій країні завжди хотів бути головнішим, це наш історичний 2 українці, 3 гетьмана. 3 гетьмана. Кабмін вважає, що має бути головним він. Верховна Рада хоче бути головною. Президент каже, ні, має бути ось так. А місцеве зрівня каже, тоді навіщо ми вам? Ми теж хочемо, щоб нас прислухались. І давайте ще не путати умови. Сьогодні ми бачимо, що створюються військові адміністрації, які фактично підміняють собою органи місцевого самоврядування. Але в період воєнний, де треба швидкі рішення, особливо на прифронтових територіях і так далі, для того, щоб запобігти колаборації, для того, щоб запобігти сепаратизму і так далі, можливо, ці заходи є необхідні і ефективні. Але після війни ми поступово маємо повернутися до повсюдності місцевого самоврядування і маємо розділити чітко функції. Ось держава, обороноздатність і це питання, мовні питання, політичні, релігійні, це твої питання. А ось ці питання, освіта, медицина, дитсадочок, школа, питання сільського голови, ось ваші податки, ось ваші. Розвивайте податки, збирайте їх, адмініструйте на місцевому рівні і робіть свою громаду процвітаючу. І тоді прийдуть менеджери, а не політики від нужної партії. Бо сьогодні, щоб стати депутатом чи головою, потрібно домовлятися з політичною партією, а треба домовлятися з своєю громадою. Андрій Олександрович, я коли, завжди, коли я Корінного слухаю, я розумію, що він ну, це, професор на 100%, він глибоко це все бачить, розуміє, і тому навряд чи він дуже, ну, для керівництва дуже зручна персона. Ні, це, от це, як з вашого... Це все правильно, але ж ми знову ж таки повертаємося до початку, що потрібно виписати повноваження, тому що те, що ми говорили, що проблема з закриттям дитячих садочків, школ, музичних школ в малих громадах, те, що на даний час там повинен бути або ефективний менеджер, або та ж районна рада з іншими повноваженнями, яка буде за це відповідати. От з якими іншими? Колеги, дозвольте, я одну букву, я переб'ю, я вибачаю, що переб'ю, але знаєте, чому стала ця можлива ситуація? Тому що, наприклад, школа і обов'язок надати середню освіту є обов'язком. Так. І на неї дається освітня субвенція. Так. А ДЮЗ
Спортивна школа, музична школа не є обов'язковою позашкільна освіта. І субвенції не дається. І тому той голова громади, який думає про людей, про діток, він має сьогодні, я вважаю, нашу роботу такою. Вони утримують. У нас є сьогодні окрема музична школа, окрема спортивна школа, окремо дитячо-юнацький центр. Ми в неї вкладаємо купу часу, зусиль, грошей і так далі. Дякую за своїм депутатському корпусу, що підтримують. Хтось каже, а в нас не вистачає кришу поміняти. Давайте ми закриємо це, не будемо утримувати. І вважаю це економією. Можливо, в них освіта їм не дозволяє. Можливо, таке бачення. Можливо, ну я не кажу, що це обов'язково є злочином. Але якби ми сьогодні дали освітню субвенцію на позашкілля в встановлених рамках, так, не можна давати от на 10 тисяч населення 1 мільйон. Як ви думаєте, у більшій кількості громад з'явилися б позашкільні заклади? Ну, звичайно, це корисно дітям, так. Да. Ну, або тому, вони просто вижили, якщо вони є. Так, да, тому не треба говорити сьогодні про позитивні громади, негативні громади, а треба говорити про, ні, про механізми, систему. Так. І тому, якби сьогодні була освітня субвенція, в тому числі, на позашкілля, у нас би зовсім інша була картинка. Люди б рахували не гроші, а люди б рахували ефективність і людей. І з вами, з райрадами, той, хто притримується думки, що ви не потрібні, у більшості з них посттравматичний синдром, вибачте на слові. Вони просто мали ганебні відносини з районними радами, вони їх не хочуть бачити на власному прикладі. У мене не дуже гарна зараз каденція районної ради, але перед цим у нас була прекрасна співпраця. І я роблю висновки виключно по системі, не по людям, бо ми змінимось. Ми, так, люди, змінимось. А люди роблять вигляд, на жаль, більшість голів громад не хочуть бачити райради, бо вони, ну, від них нічого доброго не бачили. Але ми ж можемо показати і іншу сторону. Ну, це до питання повноважень. Якщо б, да, ці, якщо б ці повноваження дали б на рівень районних рад, повернули б, да, утримання спільно району будинків культури, там, де громади неспроможні, це було б уже утримання районної ради, виділення коштів і так далі. Ну, для цього потрібно якісь кошти. Ці повноваження хотіли замінити, пам'ятаєте, такий є дуже класний закон, але він не працює, на жаль, не працює. Його треба піднімати, реанімати швидко. Це називається закон про співробітництво територіальних громад. Так. Де громади можуть разом складчувати маленькі 3-4 громади, робити свій будь-який заклад, соціальний заклад, освітній, там навіть сміттєзвалище спільно побудувати. Тобто вони можуть все. Але цим законом знову ж таки не користуються. Чому? Бо тільки щось будується, наприклад, от ми відкривали інклюзивні центри. Так? Інклюзивні центри. Так. Відкрила Нова Українка, запросила сусідні громади. Yeah. Всі громади кажуть, цим же головом. А чого це ви туди сплачуєте гроші за обслуговування? Робіть свій, ми маємо свій. А його нема доцільності робити в кожній громаді. Це такий заклад, який має обслуговувати 4-5 сусідів. І тому ми до політичної культури маємо говорити про тенденції і механізми. А ми говоримо про політику, про лідерів, про партії, хто кому. У нас, наприклад, в Кропивницькому районі створена первинка. Вони розташовуються в центральній районній лікарні, але вони обслуговують єдина для 5 громад навколо Кропивниці. Тому що знайшли спільну мову, ніхто не став створювати свою окрему, але на моменті створення завжди виникають питання, хто на кому це буде, хто буде утримувати і так далі. Оці речі, ну от. Дивіться, якщо це спростити, дивіться, то це питання дипломатичних талантів цих людей. І як ви кажете там про кількість українців і гетьманів, то десь просто має або відповідати, що три українці, три гетьмана, або два і два, щоб воно співпадало, інакше все буде не так. Дивіться, це приклад Андрія дуже показовий, тому що в Новоукраїнському районі, колишньому, це 4 нові громади, Глодоська, Ганівська, Рівнянська, Новоукраїнська, точно так само, первинка є власністю Новоукраїнської міської ради, але обслуговує всю територію колишнього малого району. Бо це логічно, це правильно. Немає сенсу Ганівці чи Голосам утримувати головного лікаря первинки, отримувати сертифікати, перепрошую, ці, ну, для права ліцензії на право займання. Не треба робити кімнату для зберігання прекурсорів, там, і наркотичних засобів і так далі. Це величезні кошти, які не потрібні. В них там тих послуг на рік дуже мало. Тому вони приєднались до нас, ми утримуємо апарат, вони нам допомагають, ми співпрацюємо. Отак і має бути працювати. І там, де це є логічним, але тут легко рахувати. Чому? Хоче собі громада там Глодоська 5 ФАПів, відкривай. Ти таку суму здаси в цей бюджет на утримання. А от з лікарнями трошки по-іншому. Вони кажуть, це не наша лікарня, це твоя, Новоукраїнська. От бери і лікуй, так, але ж ваші люди приїхали. Я ж не можу виділити, наприклад, ми купили, там, ми зробили систему опалення, ну, робимо нову систему опалення. Ми купили один котел там, за 1 мільйон 20 тисяч гривень. Купили два електрокотли, там, щоб невеличкі приміщення відключити від центрального, бо 300 метрів труби йде по землі, гріє землю, щоб опалити невеличку лабораторію. Ми туди хочемо поставити електро, поставили вже електроопалення, відрізали ці труби старі в землі. І, ну, тобто енергоефективні робимо заходи. Питання,
люди, які з'їжджаються до нас в лікарню, мають нам це допомагати? Інше питання. Центр комплектації, військкомат, коли знаходиться в Новоукраїнці. Куди приїжджають ці люди за повістками, проходять медкомісію? До мене в лікарню. Регенти, кров, всі ці речі, лікарі працюють наші, і я маю це все закупити. Більше 3 тисяч, майже 4 тисячі військовослужбовців з сусідніх громад пройшли цю комісію у мене. Один медогляд коштує в районі 1000 гривень. Хто розрахувався за ці всі речі? Держава про це не подумала. Міська рада. Бо люди прийшли, я не можу їм відмовити. От зараз ми з колегами будемо зустрітися, говорити, що давайте, допомагайте. Мають допомагати? Да. Але має бути механізм. Бо коли голова, навіть і хоче допомогти мені, приходить до депутатів і каже, а давайте на Українку передамо 1 мільйон, бо наші солдати прийшли. Є такі, а чому не передавати? Їх на лікарні хай собі роблять. Це їхне право. І отут ми маємо просто такий механізм, щоб це було обов'язком для всіх. Обов'язком. А не цим. І по райрадам. Якщо сьогодні, я, наприклад, підтримував ідею, що райради не потрібні. Бо, Андрію, в оцих межах, які ви зараз працюєте, ви не потрібні, як інституція. Якщо завтра ми скажемо, ні, давайте, от ми подивились, краще, от оцей заклад, соцзахист, наприклад, соцзахист, там дуже багато речей по соцзахисту можна перейти на рівень району. Люди, які втратили своїх рідних, близьких, кому нема за ким доглядати, а мають. Це має бути один районний заклад, бо він в кожній громаді він не потрібен, він дуже дорогий і він має бути один. Можливо, якщо наповнити правильним змістом закон, я підтримую, наприклад, існування райрад, якщо я побачу, що в цьому є доцільність. І ви будете мати свої там кошти. Але якщо сьогодні фактично всі речі виконують районні військові адміністрації, а ви є просто органом, який легалізує їхні рішення, бо програми бюджетні пишуться в районних військових адміністраціях, програми розвитку спорту, молоді, тобто є повноваження, але їх дуже мало. Да, ви просто, вибачте, механічно голосуєте. То це така система нам не потрібна. Нам ще трошки повезло, я вам кажу це відверто, що у нас сьогодні, я вам кажу, як воно є. Як колись. Чому реформа децентралізації швидко набрала оберти? Тому що прем'єр-міністром той час був Володимир Борисович Гройсман. Це був міський голова, який був близьким до цього, він розумів цю проблематику. Він в матеріалі був і в тебе. І він був дуже матеріальний, і він намагався для нас вибити ці ресурси. Так само сьогодні для нашої області повезло. Андрій Павлович Райкович на сьогоднішній день, військова адміністрація, він міський голова Кропивницького. Він наш колега, з яким, наприклад, мені легко говорить. Ми можемо це довести. А буває ж інша історія. Коли приходить дійсно людина, яка не розуміє, не спілкується, не живе цим проблемами, з якими не можна це обговорити. Ми, наприклад, я кажу, скільки ми обговорили проблем медицини, ДФТГ, будь-які проблеми, які я говорю сьогодні з Андрієм Павловичем, я відчуваю розуміння. Чому? Тому що так, в них може не бути ресурсів, вони можуть відмовити, але він в темі, він в матеріалі. А в інших областях є дуже негативні приклади. І на основі цього не можна робити якісь висновки. Нам треба, ще раз кажу, будувати системи. А ми, на жаль, пішли, коли зробили маленькі громадах місцеві політичні вибори, ми пішли в розбудову партійних осередків. І майже нічого не розбудували. Можливо, якщо колись казати про провладну партію, так, то я не бачу розбудови. Дивіться, колись, можливо, ми дійдемо до того, як живе Сполучені Штати або інші високоцивілізовані країни, що і в нас буде висока політична культура, і нам потрібно буде до партії йти. Так, можливо, з часом. Бо це непогано, коли є така, але в нас поки що немає цієї культури, нам зарано розвивати партію. Нам потрібно сьогодні розвинути свої інституції, зробити їх сильними і спроможними. Я зайшов спеціально, коли готувався до програми, просто зайшов в Вікіпедію. Там написано адміністративно-територіальна реформа в Україні 2015-2020. Там для Вікіпедії вона завершилася, панове, вона тривала 5 років і все. От ми з вами поговорили, розуміємо, що питань, як завжди, у нас більше, ніж рішень, ніж нашого бачення, і кожного дня щось змінюється. А після війни зміниться, ми ж собі тільки уявляємо, що ж це зміниться після війни. От скажіть мені, як по-вашому, от там, припустимо, що початок 2015, що там друга цифра, що має стояти, щоб це дійсно була завершена реформа? Хороші справи швидко не робляться. Перше. Друге. Давайте будемо відвертими. Війна показала нам дуже багато проблем, оголила ті проблеми, яких не було. І сьогодні, скажіть, будь ласка, там, де були зради, сепаратизм, де депутати переходили в деяких населених пунктах Донецької, Луганської, Херсонської області, ми можемо сьогодні, давайте реально, я за місцеве самоврядування, я проти призначених людей, тому що це не є можливістю для діалогу. Але їх там зараз немає. Але ви можете собі уявити, що ми можемо швидко відновити нормальне, якісне місцеве українське самоврядування в тих громадах, які окуповані з першого дня війни? Там, де повний колабораціонізм, сепаратизм? Ні. Тому я підтримую думку про те, що там певний період потрібно обходитися
військовими, силовими методами і повертати ці території Україні. Туди людей треба повернути. Відтуда там людей, ну ви ж бачили, розстрілювали людей, убивали людей, виїжджали люди, тікали люди. Для кого? Хто побудує це місце врятування? Це виклик новий? Абсолютно новий. Його не було до війни. І тому, якщо я до війни говорив, що вся територія України мусить бути покрита ну, повсюдним місцем врятування, я і це підтримую, але війна внесла корективи. Мусимо думати, як провести наступні вибори. Я кажу, як і помилка, наприклад, була з сплатою деяких податків, да? Коли там відмінили, зменшили сплату податків. Ну я не розумію, чому у Львівській області, там, чи навіть Кіровоградській області потрібно було зменшувати якісь там єдині чи якісь інші податки. Ну я не розумію, чому. Тому що у Львів релокувався бізнес зі Східної України. У Львів переїхали найкращі спеціалісти, люди, хто виїхали. Ну я утрюю для Львів, Тернопіль, Рівне, всі інші. Тому там не потрібно було зменшувати, навпаки, допомагати їм працювати, розвиватися, хай сплачують податки, бо нам потрібно країні. А в нас, на жаль, патріоти сплачували, платили ще й те, що були в, вибач на слові, там десь на чорний день відкладено, віддали армії. А деякі під цей шумок збагачувалися. Тому різні люди, різні історії, по-різному треба підходити, але децентралізація буде тривати ще, на мою думку, мінімум 10-15 років, поки ми остаточно розділимо повноваження, розділимо ресурси, розберемося з податковою базою, з адмініструванням, поправимо адмінтерустрій, він під, ну, підлягає поправці. Дивіться, багатьох там міст, навіть багатьох буде міст, не 2030 рік. Може бути. Багатьох міст і сіл просто вже не буде фізично. І не тільки особливо на тих територіях окупованих, а тому, по всій Україні. А ваша точка зору? Я зі всім погоджуюсь. Я думаю, що будуть зроблені висновки і будуть внесені зміни. Ми вже пройшли певний етап, подивились, де в нас є яка просадка, де що не працює. Будемо вносити зміни. Хотів би додати, що Польща 24 роки працювала по одному устрою, так скажемо, і вони на сьогодні прийшли до того, що потрібен субрегіональний рівень, тобто в нас це районні ради, там повіти називаються, тобто вони прийшли до того, що потрібен цей рівень. Я думаю, що ми дочекаємось розмежування повноважень, і районні ради також займуть своє місце і отримують свої повноваження для розвитку нашої території, наших громад і громад по Україні. Ну, це ж, знаєте, наостанок. Я пам'ятаю, як пропагували реформу і розказували, що от в Польщі, і скільки їздили туди, знімали документальні фільми, показували дійсно, показували на прикладах ту Польщу, зробили, ну, не дуже схоже на Польщу, скажімо так, тому що потім сказали, ні, ми зробимо по-своєму, бо у нас є наша специфіка. Я просто хотів би вам подякувати за цю розмову. Я думаю, що вона не остання, тому що будуть зміни в цьому відбуватися в цій сфері, в якій ви живете і багато в ній знаєте, тому запрошую вас. Якщо щось відбулося, хочеться розказати, то я особисто, телеканал «Вітер» завжди до ваших послуг. Дякую. І будемо говорити, будемо народу розказувати, бо це неправильно, що вони не знають, що у нас найуспішніша реформа 63% не знає, що вона взагалі відбулася. Андрій Либенко, Олександр Корінний, дуже вам дякую за сьогоднішній вечір. З вами ми побачимося на наступному тижні.